дуже відверто і дуже чесно прозвучали слова цієї пісні. Пустота. Якщо немає в ній Христа. І певно, що ми не чесні, якщо не маємо Христа. І не можемо сміливо сказати, що ми його потребуємо. Ми тоді не чесні перед собою. Якщо ми його ще не вибрали, до нього не прийшли, перед ним не покаялися і не живемо з ним, і в його ім'я не посвячуємо все наше найкраще. Тоді ми або не чесні, або ми відчуваємо це прагнення заповнити наше життя чимось, що буде справжнім і таким, знаєте, більше неповторяємим. Більше не треба буде шукати замінника ще до чогось. Ми сьогодні з вами поглянемо на один біблійний текст. Ви можете його вже почати шукати в ваших Євангеліях. Євангеліє від Івана. Скажу, що жодне інше з трьох Євангелій цю історію більше не згадує. Лише євангелист Іван описує ось цю історію. Греки або єлени, ми будемо говорити про них, вони прийшли на свято Пасхи в Єрусалим. Греки, причому, про яких ми зараз будемо читати, 12 розділ Євангелія від Івана, вони із ключових, скажімо, таких дійових осіб в цій історії, вони прийшли в Єрусалим напередодні свята Пасхи. Але ще в цей день відбувався такий урочистий в'їзд Христа в Єрусалим. І ви здогадуєтесь, що в'їзд в Єрусалим супроводжувало. Велике восклицання, урочистість, постилання одежі, верхнього одягу, пальмове віття, благословен тих, що грядеш в ім'я Господнє і таке інше. Ну і ось серед, певно, що цього натовпу були і ці греки. Вони не прийняли іудейську віру, тому вони не були прозелітами. Вони були, що називається, греками із греків, язичниками, але вони прийшли в Єрусалим. На свято. Ми не знаємо, звідки вони пройшли, як далеку відстань вони не здолали, щоб прийти на свято в Єрусалим, але ми можемо сказати, що ось цим людям, грекам, їм всім було властиво страсть до подорожі. Вони любили подорожувати, і ще вони любили, ви пам'ятаєте, з книги «Дії апостолів», вони любили пізнавати щось нове. Ну, приблизно співпадає подорож, подорожувати, потрапляти в нові місця і пізнавати щось нове. Ну, звичайно, можливо, ще в них були якісь такі, знаєте, чисто ділові або комерційні якісь цілі вони могли переслідувати. Ось, отож, група греків, геленів, вони знаходяться в Єрусалимі. В Єрусалим в цей час в'їхав Ісус Христос, знаходиться багато людей, але вони були не просто любопитними спостерігачами. Ось вони дивляться, що відбувається, вони стоять в стороні, вони розуміють, що там щось таке, що вони ще раніше не зустрічали. В них був, ну, давайте таким словом назвемо, питливий ум. Коли діти багато задають запитання, почому? Колись Біллі Грейм проводив євангелізацію в 90-му році, там ключове слово, яке було на цих брошурах, почому небо голубое, почому это, а чому в машини 4 колеса, а чому трава зелена, а молоко біле, яке корова дає їсть. І цих багато чому. Ну, я не знаю, наскільки питливими були греки так сильно, як наші маленькі діти, але їм цього було не займати. Історія пам'ятає греків, ну, знаєте, якими? Вони підходили до одного філософа, вони слухали, що він розповідає, їм було дуже, вони були дуже зацікавлені, і потім вони, коли вислухали, побачили, що тут можна взяти все, вони спішили ще до наступного, іншого філософа, і вони знову хотіли слухати наступне, нове.
Вони пізнавали одну релігію, і вони, коли вичерпували ці пізнання, вони хотіли дізнаватися ще наступне, а що є те, що немає в тій релігії, в цій наступній релігії. І коли вони чули, що з'являвся якийсь хороший вчитель, вони спішили до цього вчителя, вони його запрошували. Пам'ятаєте, Арапах, апостол Павло, Афіни, я знаю, що ви любите, і вони любили щось нове. І вони хотіли слухати вчителів, і вони так само від одного вчителя до другого підходили. І ось ми з вами в 20-му вірші. А між тими, що в свято прийшли поклонитися, були й деякі гелени. Вони підійшли до Пилипа, що з Вівсаїди Галілейської, і просили його, та й казали: «Ми хочемо, пане, побачити Ісуса». Іде Пилип та Андрієві, каже, іде Андрій і Пилип та Ісусові розповідають. З якоїсь причини Ісус Христос визиває в цієї групи людей, греків, геленів, не євреїв і не прозелітів, визиває в них, ну, давайте називаємо таку справжню, непідробну зацікавленість. Вони, певно, що якусь субординацію розуміли, мали зберегти, чи ще якимсь чином, я не знаю, але підходять до Филипа. Ну, хтось каже до Филипа, тому що його ім'я теж було грецьке. Я не досліджував, я просто це дізнався в одному з коментарів. І тому вони підійшли саме до Филипа і сказали: «Филип, в нас є одна просьба до тебе. Якби ти нас познайомив з Ісусом Христом». Ну, і ви знаєте, так стається, що Пилип не йде прямо до Ісуса Христа, щоб сказати: «Там люди хочуть з тобою поспілкуватися». Він йде чомусь до Андрія. Андрій разом з Пилипом теж підходять до Ісуса Христа. Я собі не уявляю до кінця. Гелени стоять в стороні, можливо, за метр-два, а тут натовп людей, чи вони стоять ще десь на подвір'ї з іншої сторони. Ну, але так чи інакше, не греки підійшли до Ісуса Христа. Не вони почали в нього щось запитувати, а попросити зустрітися з цими людьми, цю просьбу висказує Филип і Андрій. І тепер наступає кульмінація. Що стається далі? Так бувало не один раз. Коли хтось звертався до Ісуса Христа, і Ісусу Христу потрібно було давати відповідь, ця відповідь або була парадоксальною, або вона була шокуючою, або вона була, ну, знаєте, якоюсь неврозумітельною. То хто хоче бути більшим, хай буде меншим, то дайте мені монету, то хто без гріха перший кинь камінь. Ну, завжди відповідь Ісуса Христа, ну, що називається, була в глибину. Як ми часом в народі кажемо, ні в глаз, ні в бров, а в глаз відразу. Ну, і вони хотіли побачити. Тепер послухайте уважно, що відбувається далі. Перші греки, яких ми зустрічаємо, вони хочуть і прагнуть побачити Ісуса Христа. Як би мав Ісус Христос на це відреагувати? І що ми дізнаємося? 23 вірш. Ісус же їм відповідає, говорячи. Ситуація. Люди здалека, язичники, хочуть бачити. Надійшла година, щоб Син людський прославився. Я вам скажу, я коли читав перші рази, ну, більш-менш зрозуміло, щоб Син людський прославився. Не зовсім зрозуміло, навіщо грекам про це дізнаватися і як це впливає на їхнє бажання познайомитися з Христом. Ну, але наступний вірш я ніяк не міг пов'язати на початках. Після слів «надійшла година, щоб Син людський прославився», звучать слова, про які, певно, що ви чули, хоча б один раз. По правді, кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостанеться, а як умре, плід рясний принесе». Що стається далі, коли Ісус Христос дізнається, що є зацікавлені люди, які прийшли і виявили інтерес стосовно Його, Ісуса Христа. І Він про це дізнається. Що Він в цей час в серці своєму говорить і пізніше це проголошує для інших людей? Давайте почнемо з другого вірша, з 24-го. По правді кажу вам, коли зерно пшеничне у землю впаде, не помре.
як у землю впаде, не помре, то одне останеться, як умре, плід рясний принесе. Ключова ідея, якою я хотів би поділитися сьогодні і для себе, і разом з тим, і для вас, вона звучить нібито просто. Щоб навчитися жити, потрібно навчитися помирати. І я вирішив, щоб це стало трошки більш зрозумілішим, я використав ще одне слово. Для того, щоб навчитися жити повноцінно, потрібно навчитися помирати для себе щоденно. І Ісус Христос говорить, ви хочете побачити мене? Може, я від себе скажу в силу своєї сутності, але я би прокоментував би цю відповідь наступним чином. Ісус Христос каже, а ви не хотіли би почекати ще днів з п'ять? Мені треба прославитися. І якби ви запаслися терпінням, і вас було б де в Єрусалимі переночувати, і вдома вас не ждали ваші діти, і ваш бізнес не постраждав би, почекайте ще 5 днів. Тому що мені належить прославитися. Подія відбувається в недільний день. Подія відбувається, коли буквально за годину тому назад люди кричали «Осанна сину Давидова», а фарисеї їх стишували і в відповідь лунали слова «Камні ці стануть хлібами, якщо ви забороняєте». Це все день відбувається. Пройде ще понеділок, вівторок, середа, і в четвер буде вже страсний четвер. Уже буде тайна вечеря, вночі буде схоплення, вже буде Гефсиманія в четвер вночі, а в п'ятницю вже буде розп'яття. І Ісус Христос каже «Наступає». Ця година, коли я маю прославитися. І потім в 24-му вірші каже, я маю померти за вас, за геленів, в тому числі. Давайте ще раз подумаємо. Вони хочуть його побачити, а він їм відповідає, що йому треба прославитися. І Ісус Христос говорить дуже важливу, дуже суттєву істину для біблійного християнства, як я його часто називаю. В основі християнства лежить, і християнської віри лежить зречення і смерть для самого себе. Про це нам говорить сам Ісус Христос напередодні того, коли має статися Голгофа. І Ісус Христос, знаєте, що говорить? Він говорить, я гідний буду, щоб ви приходили до мене. Я буду вартий того, щоб ви шукали моєї слави. Але зачекайте, я наближаюся до смерті. Я наближаюся до Голгофи. Станеться сама величезна подія в історії людства і Вселенної, і слави моєї тоді буде безкінечно. Хтось сказав, що Ісус Христос міг в любий час піднестися на небо. Люди плескали йому овації, був такий момент. Люди постилали йому одежі, люди з захопленням дивилися, коли він зціляв і піднімав. І ви знаєте, а давайте собі уявимо. От раз Ісус Христос піднявся на небо. І я вам скажу, жодної спасенної душі, жодної, жодного спасенного грішника і ніякого плоду, пробачте, від життя Ісуса Христа. Ісаія 53 розділ, 10 вірш. Ісаія 53 розділ, 10 вірш. Я його прочитаю не з перших слів, я одну фразу пропускаю і читаю наступну фразу. Ісаія 53, Месіанський псалом, 10 вірш. А якщо душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння. Коли побачить насіння? Як жертву, як душу свою покладе за жертву за гріх. Ісус Христос проголошує дуже сильний і дуже безпосередній конкретний урок для нашої християнської віри, для нашого християнського життя. Якщо зерно залишається в безпечному, комфортному місці, воно ніколи не принесе ні користі, ні плоду. Мені треба прославитися,
Але пшеничне зерно, якщо не впаде і не помре, воно не принесе плоду. Якщо сказати про Ісуса Христа і про Його смерть, то я скажу, це не якби Христос не вчинив себе жертвою за нас, якби Він не помер, як пшеничне зерно на Голгофі за нас, гнів Божий був би на нас до сьогодні, звинувачення закону переслідувало би нас по п'ятам, вирок за те, що ми згрішили і звинуватили перед небом, висів би як домокловий меч над нашими плечима або над нашою шиєю, наші гріхи і наші провини, вони би великим не рюкзаком, вони би величезним тягарем з багатьма, знаєте, такими складовими, як цепь, день за днем прибавлялися б над нашим життям, і ми його влачили би, якби Ісус Христос не помер. Він сказав, якщо помре, то принесе плід. На що ми опираємося в нашій вірі? Він помер. І Бог в духовному світі юридично має право зробити для нас багато, примирити нас з собою, дає нам право сміливо стати в молитві перед святим святих в Його присутності, дарує нам вічність. Ми з вами, ви тільки подумайте, ми в свободі живемо від суєти цього світу. Суєта нам нічого не должна. І ми не повинні суетитися в цьому світі. Знаєте чому? Тому що я знаю, ради чого я живу. Христос суетився, йому багато треба було туди встигнути, там не співав, о, вибачте, ще один дзвінок. Я сьогодні вже вибачався перед одними людьми, що я не виконав свої зобов'язання на сьогоднішній день. Ісус Христос, він подібно жив так? Ні. І він каже, якщо ви приймаєте мою смерть як подвиг за ваші гріхи, за ваше відкуплення, то ви отримаєте ще й свободу і від рабства гріха, і від суєтного життя, і від страху перед смертю, і від вічного суду. І знаєте, чому це сталося? Пшеничне зерно. Одне. Є. І можна, знаєте, що зробити з цим пшеничним зерном? Взяти як музейний експонат, положити в себе на столі. Я скажу, непогано. Ніхто ногою його не потопче. Холодний дощ і вітер його не буде заливати. Сорняки біля нього не почнуть проростати. Ось воно є гарне, красиве. Залишається лише одне єдине «но». Жодного плоду і ніякої користі. Життя зерна, послухайте уважно, життя ось цього зерняти пшениці – знаєте, в чому сховане? В смерті. В землю закопали гарнесенько, і воно через час при певних культурних умовах фізичних, воно що? Воно починає давати плід. А тепер давайте поговоримо про ті уроки, на які варто звернути нам увагу. Про один ми вже з вами достатньо немало проговорили. Ніхто не може жити, якщо не захоче помирати. Можна трошки покликати вас в екскурсію в минуле, у ваше ж життя. Його ваше життя я не знаю. Я можу накладати своє життя і в ньому шукати відбитки, що, можливо, і у вас якісь такі елементи ваших життів є. Отож, готові, да? Повертаємося в наше минуле життя на 2 дні, на тиждень назад. І коли ви сьогодні сидите, що вам хотілося забрати з вашого життя? Що вас більше не задовольняє сьогодні? Це те, коли ви настаювали на своєму. Це тоді, коли ви задовольняли свої плотські похоті і потреби. Це тоді, коли ви добивалися своїх прав любою ціною. Вам не хочеться, ви не називаєте це життям. Ми доросліші, ми пізнаємо Господа, ми набуваємо якоїсь більшої зрілості. І знаєте, коли ми оцінюємо це з позиції минулого, знаєте, що ми починаємо говорити? Що жити – це помирати. Ви розумієте, про що хотів навчити нас Ісус Христос? Що те справжнє, що ми згадуємо,
Оте, чим ми задоволені, чим ми, ну, знаєте, ну, давайте таке слово використаємо, гордимося за себе, ну, в розумному розумінні цього слова, коли ми гордимося, коли ми для дитини час віддали, коли ми пішли до друга, коли ми гроші пожертвували, знаєте, а тоді, коли ми протаранили когось своїми словами, тоді, коли ми час, ну, даруйте, розбазарили направо-наліво, і нікому з цього не пользи нічого не було. В кожної з вас є людина, яку вам, певно, що зараз теж легко буде ім'я її назвати десь в серці своїй. Це людина, яка зробила великий-великий вплив на ваше життя. Бодай в кожної з вас є така одна, бодай, людина. Яким чином Бог перетнув дорогу вашу з дорогою цієї людини і вона? Саме ось ця людина, великий чи менший, але вплив зробила, і певно, що ви її зараз можете навіть пригадати. Так от я хочу запитати, а не будете ви добрі, щоб сказати самому собі, а чим саме ця людина зробила ось таке для вас щось значиме? Це були гроші, які вона вам віддала або пожертвувала, це був час, це було плече, яке вона вам підставила, це були години або дні, коли вона біля вас сиділа і приходила для вас в лікарню. Все це можна підвести величку, невеличку рисочку і написати «пожертвувала собою». Помирала в ці часи, години, в цих стосунках, помирала для себе, для свого. Могла би поїхати, могла би дома посидіти на диванчику, телевізор, могла би собі щось купити, поміняти, щось собі якісь в своєму биту речі. А вона для вас це зробила. І ми згадуємо. Ісус Христос дає нам перший дуже важливий урок. Щоб жити насправді, не існувати, а жити, то треба навчитися помирати для себе. Наступний урок Ісус Христос говорить: хто хоче в цьому житті отримувати задоволення і прожити його для самого ж себе, це життя. 25-й вірш, давайте прочитаємо. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ненавидить душу свою, на цім світі збереже її у вічне життя. Ну, я згадав раніше, ніж ось про цей урок сказати, я поділюся, що я згадав одну фразу: хто хоче все і сразу, получить нічого і по чуть-чуть. Так ось я думаю, що ось та сама людина, яка в своєму житті живе кредом. Життя – це моє, життя – воно моє, да? І я його буду жити один раз. І тому, будь ласка, не підказуйте мені. І не вказуйте мені, як мені треба жити. Навіть і близько з цим питанням до мене не підходьте. Це моє життя. Воно моє, воно моє. Я живу в демократичній країні, в демократичній країні. Мене за це в тюрму не посадять. Ну, навірно, не посадять. Ну, може, хіба що багато людей роблять, але в нас державні закони. І, ну, і виходить, я живу, я хочу, я люблю себе. Я люблю, щоб саме було ось так. І ось так, щоб було. І хтось сказав, як взнати людину, яка кохає себе? От як взнати людину, яка влюбленна в себе? Ми буваємо закохані в протилежну стать і голови собі не чаємо. А ми буваємо закохані в себе. Оця закоханість в себе і в своє життя, ну, вона дорівнює такому, знаєте, прагматичному, себелюбивому, егоїстичному устремленню забезпечити себе і своє життя. І Христос каже, якщо людина таким чином буде будувати своє життя, навіть будучи віруючою, християнином будучи, вона не получає наснаги. Вона не може сказати, що це те християнство, в яке я буду кликати всіх інших людей. Немає дерзновіння благовістити, немає сміливості стояти перед Господом. Знаєте чого? Тому що втрачати треба в цьому житті. Треба втрачати свої амбіції, треба відмовлятися від якихось власних, можливо, вподобань, які Бог не благословляє. Ну, я вже не буду називати вам імена, бо це буде втомливо. Проста статистика, даруйте, єдине, що я можу, скажімо, зробити таку знижку або скидку, що вона вже роками, ця статистика, пройшла. Але це справжня статистика. 9 найуспішніших людей у світі. 9 найуспішніших людей у світі. Я
важко оперую цифрами і матеріальними статками людей, які найуспішніші. Я знаю, що мільйонами вимірюється катера, на яких вони їздять, а все майно, яке оцінюється, я там, мабуть, заоблачні цифри. Так ось, 9 найбагатших людей у світі. Послухайте уважно. Троє із них покінчили життя самогубством, ще троє банкротами, двоє в тюрмі і один з глузду, в психіатричній лікарні. Так співпало, що я читаю цей текст, я його досліджую, і моя пам'ять говорить мені, що я знаю про ці факти, які лежать в мене на, скажімо там, в папці, в моїх там матеріалах. Я просто вирішив, що ця статистика, вона якраз паралельно лягає на істину, про яку сказав Христос. Хто хоче це життя надбати, то той повинен переживати не за власні досягнення, а повинен що думати? Як віддати своє життя ради Євангелія. І ще скажу вам третій урок, який тут теж є. Справжня велич приходить через служіння. Одна із катастроф, яка зараз навалюється на наше суспільство. І я розумію, що тільки ми, як церква, через погляд на Христа і на Його хресний шлях, Голгофу і смерть, можемо це зупинити і стати, як, знаєте, як наші люди там в АТО стоять на цих позиціях і далі не можуть зайти сюди до нас, на Центральну і Західну Україну, так само ми можемо стати в проломі перед цією одною із величезних небезпек, які сунеться на наше суспільство. Більший ніколи не хоче служити меншому. Послухайте уважно. Ви знайдете в суспільстві людину, потисніть її руку, підійдіть до неї, нахиліться головою в знак поваги і скажіть: «Я тебе глибоко поважаю». Так робив сам Ісус Христос. Ви будете бачити таких людей, ви будете доторкатися до таких людей, але це не правило, це виняток. В нашому суспільстві тенденція така: я пастор церкви, за мною ви закриваєте двері в автомобілі, а не я за вами, образно кажучи. Якщо я начальник на фірмі, то я ніколи своєму секретарю не поставлю чашечку кофе, тому що це її обов'язок. Чого доброго я принижу себе, що я послужу тій людині, яка менша від мене. Неправду я кажу? Христос сказав: пшеничне зерно, для того, щоб принести плід, воно має впасти в землю. І ось там, де холодно, там, де сиро, там, де темно, там, де дощі, там, де можуть тернії проростати, там, де людина чи ще якась може пройти, тварина, худоба, таке інше, і там воно впало, і там воно лежить. І звідти починають проростати що? Насіння. Якщо душу свою віддаси, ми читали з вами в Ісаїї, покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння. І ще один урок, який мені дається, я вам скажу, непросто. Я тільки дякую Господу, що він мені, засвітив цей урок в мої духовні очі. Я вам зараз попробую їм поділитися цим уроком. Як на практиці помирати для себе? Я вам скажу, що помирати на практиці для себе найважче і найбільшу складність представляє, коли біля тебе людина, з якою ти живеш постійно і близькі стосунки з людиною маєш. Для такої людини і в спілкуванні або в відношеннях, в сообществі з такою людиною вмирання для себе дається найважче. Давайте будемо говорити простою мовою. Бо вона тоді, і в народі кажуть, на голову вилізе, якщо я буду вмирати для себе. І тут є два слова, друзі, два слова. Це вже ми говоримо урок практичний, до болі практичний урок. І так вивчаємо два простих слова. Коритися.
Божому Слову і уповати на Бога. Коритися Божому Слову і уповати на Бога. Тобі ж, і так розглядаємо ситуацію. Двоє людей, які живуть в шлюбі. Ну, звичайно, іскрить, якщо не кожен день, то хай буде через день. Знову. Що хочеться мені? Мені хочеться, щоб жінка була біблійною. Мені хочеться, ну, давайте назвемо, допомогти їй. Мені хочеться їй допомогти. Ну, скільки вже можна, щоб вона себе вела ось так от постійно? Ну, ось так постійно. І ви скажете, ну, невже Льоня? Якщо я її і так само не оце от, вона зміниться. Ви пам'ятаєте два слова? Коритися слову і уповати на Бога. Якщо менший хлопчик не поважає свого старшого братика, старший братик каже, а він до мене лізе. І цьому братику вже років 14-15, або він уже член церкви, але ваш син. Знаєте, що ми маємо навчити? Давай розділимо, що залежить від Бога, а де заходиш ти не на свою територію. Що залежить зараз від мене в цій ситуації? В смиренні, з любов'ю, проявити свою біблійну реакцію у відповідь на гнів або неправду, яку зробила для мене людина, яка зі мною в шлюбі. Вона зробила неправильно, вона поступила неправдиво. Я це бачу, але не вмирання для себе. В чому заключається? Якщо я її зараз не тикну пальцем в очі, вона нічого не пойме. Ми говоримо коритися слову і уповати на Бога. Знаєте, чого ми не виграємо в наших битвах? Тому що ми не уповаємо на Бога. Стосовно того, де потрібно, щоб преобразилося життя і серце іншої людини, ми правомочно забираємо цю владу і прерогативу на себе і діємо нібито іменем Бога, але це не є вмирання для себе. Ісус Христос дуже гарно проілюстрував ось цей приклад. Він знав, що його чекає попереду. Ісус Христос говорив для нас, що Він вибирає Голгофу і хрест, який принесе йому безкінечну славу. І хочу ще вас покликати до самого останнього і так само не менш безпосереднього. Послухайте уважно. Постійне, глибоке усамітнення з Богом. Постійне, глибоке усамітнення з Богом здатне вбити мене так, як ніщо інше, самого себе самолюбивого. Якщо ви насправді зацікавилися, що справжнє життя приходить через вмирання для себе, будь ласка, не прогавте. Ну, давайте не втратимо, давайте збережемо цю дорогоцінність, постійне, глибоке, усамітнене поклоніння моєму Творцю. Ісус Христос сказав, пшеничне зерно, якщо не впаде в землю і не помре, залишиться одне. Помолимося? Амінь. Давайте піднімемось, помолимося. Отець наш Небесний, ми сьогодні схиляємося перед Тобою в цей час, щоб подякувати Тобі за ті відкриття, які Ти посилаєш в нашу душу, в наше серце через Слово Твоє. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам приблизитися до Тебе по вірі. І саме велично, що Ти зробив, Ти зняв ось цю глибоку вину, провини наших власних гріхів. Ти забрав увесь свій гнів. Ти виправдав і викупив нас від наших провин і подарував нам вічність. І ми розуміємо, що причиною цього є лише виключно одне – віра в жертву Ісуса Христа, в Його смерть, яка відкупила і стала ходатайством за нас перед Тобою. І сьогодні, Господи, ми дякуємо за те, що Ти вчиш нас жити, Ти вчиш нас досягати більшого в нашій вірі, Ти кличеш нас до наступного, Ти кличеш нас до практичного, і ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти відкриваєш і невтомно, ось так от довготерпеливо, послідовно трудишся над нашими серцями і душами. Ми дякуємо за те, що Ти нас надихаєш, ми дякуємо
дякуємо тобі за те, що в тебе є лише одна зацікавленість приблизити нас до себе, дати нам відчути цю радість слідування за тобою в тому, щоб жити за словами твоїми. Благослови наше життя, благослови ті обставини, благослови ті наші стосунки, благослови рішення наших сердець, які виправдані тобою, і додай нам сміливості саме так жити і поступати. І, звичайно ж, Господи, ми в цьому всьому просимо не для себе, а для того, щоб збагачувалося ім'я і слава Твоя. Амінь.